Слава Ісусу Христу! Католицька програма «Скеля» після літньої перерви знову повертається до щомісячних випусків. Сьогодні ми розглянемо найважливіші події в житті церкви за вересень, а також познайомимося з діяльністю організації «Caritas Spes» у Львівській архідіецезії та Україні і пізнаємо спосіб проголошення реколекцій «Lectio Divina». Але, як завжди, розпочнемо з огляду важливих подій. Впродовж багатьох років у вересні в нашій архідіецезії відбувається подячна урочистість за дар беатифікації блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідіецезії. З цієї нагоди 9 вересня вулицями Львова від храму Святого Антонія до Митрополичої базиліки пройшла велелюдна молитовна процесія. Урочистість розпочалася молитвою біля мощей блаженного Якова Стрепи в санктуарії Святого Антонія Падуанського, де літургію слова очолив отець Станіслав Кава. Після чого до Катедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії вирушила молитовна хода, під час якої вірні молилися розарій в намірах миру в Україні та припинення війни. Об 11-й розпочалася Євхаристія, яку очолив єпископ емерит Стефан Регмут з Зеленогурсько-Гожовської дієцезії. Присутність єпископа Стефана є дуже символічною, оскільки на території його дієцезії проживає багато наших земляків, які, покидаючи Львівську архідіецезію, знайшли на заході Польщі собі новий дім. Єпископ Стефан дуже багато допомагав нашій архідіецезії за часи її відновлення та становлення у сучасних реаліях. З 8 по 10 вересня на території Вищої духовної семінарії у Брюховичах відбувся 16-й архідіецезіальний день молоді. У зустрічі взяли участь дівчата і хлопці з різних парафій Львівської архідіецезії, а також гості з інших областей України і з-за кордону. Цьогорічний день молоді прекрасно вписався у великий ювілей 100-річчя Фатімських об'явлень. Темою зустрічі організатори обрали слова Богородиці, записані в Євангелії Святого Луки. Велике був чинив мені всемогутній. Окрім молодих людей та священиків-пастирів, у зустрічі взяли участь також сестри Черниці. У суботу, 2 вересня цього року, під час відзначення 100-ї річниці об'явлень Матері Божої у Фатімі і перегринації фігурки Матері Божої Фатімської у Золочеві, місцеві парафіяни переживали також подячні урочистості з нагоди 25-ліття служіння сестер зі згромадження служниць Пресвятого Серця Ісусового, знаних також як сестри Серцанки. Урочисту святу месу в цей день очолив єпископ Едвард Кава, новопризначений єпископ-помічник Львівської архідіецезії і наймолодший єпископ католицької церкви у світі. В урочистості взяли участь численно зібрані вірні, а також гості і паломники разом з священиками та сестрами на чолі з генеральною матір'ю згромадження серцанок, сестрою Ольгою Подсадською. Дякую. 3 вересня у селі Стрілецькому Мостиського району Львівської області святкували обжинки. Вони розпочалися з подячної святої меси в парафіальному храмі Пресвятого Серця Ісуса і Непорочного Серця Марії, яку очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава. При в'їзді до села єпископа зустрів кортеж місцевих мотоциклістів, котрі урочисто супроводжували авто до храму. Настоятель отець Мячеслав Фритик у вітальному слові зазначив, що єпископ Едвард народився поряд з цим селом і звідси походить його батько. Також привітав присутніх його батьків, директора відділу загального душпастерства Львівської архідіецезії Славоміра Зелінського, генерального консула Польщі у Львові Рафала Вольського, голову Федерації польських організацій в Україні Емілію Хмельову, голову Товариства польської культури Львівщини Емілія Ліговича та представників місцевої влади. Вісімнадцятого вересня архієпископ Мячеслав Мокшицький зустрівся у митрополичій курії зі студентами із Німеччини, котрі 2 тижні перебували з візитом в Україну, відвідуючи різні куточки нашої країни. Митрополит Мокшицький представив молодим людям історію та сучасність нашої церкви в Україні та подякував за підтримку та допомогу як духовну, так і матеріальну.
Caritas Spes – благодійна релігійна місія католицької церкви в Україні. Її назва в перекладі з латині означає «любов і надія». Заснована була римсько-католицькими єпископами у травні 95-го року. Сьогодні організація налічує більше 30 осередків у 12 областях України. У нашому сюжеті ми познайомимо вас більше з діяльністю цієї місії. Працював у Львові в Катедральному соборі, до нас приходили, до катедри приходили діти з неблагополучних сімей просити хліб, просити поїсти. Допомагаючи перший, другий, десятий раз, ми побачили, що то не є того, чого би та дитина в результаті мала отримувати. В той час в державі нашій Україні розвинулася, відкрилася програма створення дитячих будинків сімейного типу. Підключились ми під ту програму і тут, в тому селі, в будинку моїх рідних, який ще тоді не був задіяний, не був залучений, ми відкрили перший будинок з 5 дітьми. І в результаті я побачив ефект того, наскільки діти помінялися, наскільки діти стали радісніші, відкриті, наскільки діти почали включатися в суспільство. І то було натхненням до того, щоб будувати наступні будинки. Матері вихователькою я вже є 10 років. Є дні такі, що хочеться сказати, щоб заохочувати всіх, щоб таке життя вели. А є такі дні, що дійсно тяжко, якісь складні ситуації, бо то і підлітки, і хвороби. Переважно 7 година зранку, ну як шкільний час. Всі поснідали, відправили до школи. Так як тепер маленькі діти, то я з маленькою лишаюся вдома. Ну і тут ми вже разом варимо їсти, так щоб встигнути, поки всі повернуться зі школи. Напевно, зі мною батьківся теж погодять, тому що якщо б не ксьонц і не Caritas, ну то це лишилося в мріях батьках, тому що ніхто з нас ані не мав можливості взяти дітей в свою хату, бо таких хат великих не маємо. І потім якось організовувати то ціле дітям проживання. Так що, я кажу, це просто Caritas і ксьонц вплинули на те, що наші мрії такі про виховання, про допомогу бідним дітям, вони все якось сповнили. Коли появився автобус в нашому містечку, це дозволило нам реалізувати проекти, які стосуються дозвілля дітей. Ми поєднували відпочинок дітей з інтернату і дітей, які проживають в ДБСТ, для того, щоб показати дітям з інтернату досвід проживання в дитячих будинках сімейного типу. Дозвілля полягало в тому, що ми відвідували аквапарки, розважальні центри, цирк і тому подібне. На сьогоднішній день в нас задіяно 5 дитячих будинків, 50 дітей, які тут виховуються. Плануємо ще в найближчий час вже відкривати наступних ще 2 будиночки. В загальному буде 70 дітей. Зараз ми знаходимося на одній з 3 частин пасік. Пасіка Святого Амврозія, ведена через Caritas, а особливо через мене, особисто через мене. Я займаюся бджільництвом. В нас 500 бджолосімей, і це є основне джерело нашого доходу. В даному випадку значні кошти з пасіки йдуть на утримання поточної діяльності дитячого містечка. Дітлахів ми долучаємо до таких простеньких речей, там подати рамочку, принести, заглянути, в разі чого десь там може підгодування пасіки, до простих речей, тим самим так якось заражаючи їх тим чудовим ділом. І маємо на сьогоднішній день ефекти нашого заражання. Є 2 хлопців вже з першого дитячого будинку, які навчаються в Польщі. В цьому році я перший рік поступив до тої школи і мене вислали на практику до Австрії. Я планую в майбутньому, який буду мати, вивозити, наприклад, в Австрію, бо там дуже хороші ті заробітки є. Наприклад, 1 кілограм коштує 6 євро. А якщо мати такі 300 кілограм і продавати більше, то дуже хороша ціна буде і на майбутнє можна щось заробити і для своїх дітей забезпечити, дружину. Цього року в вересні ми святкували 14-річчя пекарні. Займаємось випічкою хлібобулочної продукції,
тістечок. На даний момент на пекарні працює 16 людей. Випічка в нас проходить план в межах 6 тонн хліба, 8 тонн булочок на місяць. Часто проїжджаємо судою повз пекарню і дуже задоволені. Випічка смачна, обслуговування ідеальні, дівчатка завжди усміхнені, хлібчик свіженький. Ну, дуже ми задоволені. Подивіться, як тут чисто, як тут приємно, як тут затишно. І ці люди, які сюди приходять, вони дуже задоволені і дуже дякують, що є організація, яка влаштувала такий спосіб, щоб люди бідні могли трошки попоїсти, прийти, погорітися і знайти тут добру увагу до себе. І тому я мушу обов'язково сказати про цю людину, її звати пані Ліда. Вона варить ці обіди. Вона тут робить порядок. Людей ходить багато. День дню нерівний. Може один день прийти понад 100, а взагалі є до 130 чоловік. Один день може прийти 90. Як коли? Продукти нам доставляють. Хліб ми маємо з Карітасу, там у нас є пекарня. Такі густіші супи готуємо для того, що у нас є так, якби воно замінило і перше, і друге. Треба допомагати. Помагати треба завжди, тому що хто допомагає, то є дуже велика ласка Божа. Десятеро є у нас людей, 8 бабців і 2 чоловіків. Більшість не мають нікого, більшість самотні пані, без родин, без дітей. Але теж є такі, котрі мають родину. Є у нас така пані Іванка, то вона її попросили на 2 тижні, щоб ми її тут потримали. Поопікувалися, потім її заберуть, така родина. 2 бабці у нас приходять з нами на 7 на службу, моляться. От одна приходить взагалі раненько від 5 вже в каплиці, а потім у них сніданочок. Сніданок о 8, потім бабців миють, прибирають. Ну, більшість у нас лежачих. Може бути такою вже старша жінка. Знаєте, як то, що так, я трошки вишиваю, у мене мама вишивала, і я вишиваю. Ну і наші сестри опікуються ними, ще і пані Наталя працівниця у нас. Взагалі на 40 людей розраховано цей будинок престарілих до милосердя. Внизу будуть лежачі, вже є, наступний поверх будуть ті ну, старці, котрі ще можуть ходити. Але третій поверх розрахований на старших священиків, котрі вже будуть на пенсії, котрі вже теж не в змозі десь працювати на парафіях, і цілий поверх для них. Плануємо тут приймати около 40 бездомних мужчин на окрес кілька місяців, пів року до року. W celu pomocy w wychodzeniu z bezdomności. Będą mogli tutaj i wyrobić dokumenty, i później znaleźć pracę, pracować nad swoimi problemami życiowymi, głównie uzależnieniami. Będziemy starali się pomóc właśnie w terapii też uzależnień. Także tu będzie otwarta kuchnia dla wszystkich potrzebujących. Będziemy około 300 porcji zupy wydawać dziennie. I planujemy także otworzenie łaźni dla około 40 bezdomnych czy ubogich osób. Poświęcenie domu będzie 12 listopada tego roku. Зараз ми знаходимося в Раві Руській, бачимо монастир отців реформатів, будівля, яка довгі роки стояла занедбана. І Карітас тут планує створити 4 дитячі будинки на 40 дітей. Також будуть залучені діти з родин переселенців. На майбутнє плануємо в нашій діяльності Карітасу Львівської архідіцезії. Це дуже для нас важливо, щоб створити парафіальні групи Карітас, цілу сітку волонтерів в
наших чотирьох областях Львівського карітасу, де одні і другим будуть допомагати. У реколекційному домі у Брюховичах відбулися восьмиденні реколекції «Лекціо Дівіна», організовані в межах курсу «Духовної віднови для черниць». У них взяло участь більше сотні сестер з різних жіночих згромаджень обох обрядів. Реколекції провів отець Пьотр Слєнчка. Він і поділився з нами своїми враженнями відносно цієї події. Sądzę, że tak. Każdy wybór wiąże się z rezygnacją. Jeżeli taki wybór jest rozeznany i konkretny, to musi zawierać wymiar opowiedzenia się. Jeżeli wybieram jedno powołanie, to rezygnuję z innego. Jak chcę być wierny temu powołaniu, to potem tę decyzję potwierdzam, również rezygnując z tych rzeczy, których nie wybrałem. Oczywiście ten wybór nie ogranicza się do jednej decyzji. My ją w życiu jak najbardziej potwierdzamy potem. Natomiast brak jednoznacznego wyboru, zachowanie sobie jakiegoś marginesu, sięgania po to, co zostało zostawione, no sprawia, że relacje się kruszą, małżeństwa się rozpadają, bo zamiast wierności tej jednej kobiecie wybranej, mężczyzna dopuszcza taką możliwość obecności w sercu innej kobiety. Czy w przypadku kobiety w relacji do mężczyzny, w przypadku księdza, w patrzeniu na przeżywanie powołania do celibatu, czy zakonnika, przeżywania ślubów. Dzisiaj, tak się wydaje, osoby mają coraz większy problem z takim jednoznacznym wyborem. Jakoś zachowują taki margines niezdecydowania w sobie i nieraz, mając już za sobą 10, 15, 20 lat życia powołaniem, czy małżeńskim, czy zakonnym, ciągle gdzieś w sercu mają wątpliwości, czy to był właściwy wybór, czy chce iść tą drogą. Często to wynika właśnie z niepożegnania się z tym, co zostało niewybrane. Так розпочався новий літургійний рік, і таким був місяць вересень в житті церкви. Ми з вами прощаємося. Дивіться всі наші програми на каналі YouTube. Залишайтеся з Богом. Зустрінемося в кінці жовтня. Слава Ісусу Христу!